ми не стомлюємося в ефірі нашого ранкового шоу шукати талановитих людей, які відкривають у собі абсолютно нові грані та потенціал у відпустці по догляду за дитиною. І сьогодні саме така людина завітала до нашої студії, майстриня Ірина Нікітіч. Доброго ранку! Доброго ранку! Ірино, і відразу видно, так, що ви до нас прийшли. Плоди вашої роботи, але мене особисто цікавить в першу чергу те, що повинно трапитися в житті жінки, яка за професією комп'ютерний графік, правильно? Так. За освітою ви працювали в цій сфері, машинку швейну ненавиділи. Так. І в один прекрасний момент ви почали шити ляльки. Що вас спонукало до цього? Чому саме ляльки? Ляльки, не знаю чому, але просто хотілося кудись діти свою творчу енергію, а враховуючи те, що я була в декреті, малювати в мене, в принципі, змоги не було. І от я натрапила в одному магазині на ляльок «Тільда». І я так захопилася ними, дуже довгий час я шила зайчиків, таких «Тільда». А цих лялечок я почала шити десь років 4 тому. Я побачила їх на просторах інтернету, закохалася в них, думаю, о, все, це точно моє, я буду їх шити. І ще досі я кожну лялечку дуже люблю, ніби народжую, не знаю, вона з'являється вони в мене. І так. Чи даєте їм імена? Ні. Імена не даю. Принципово не даю. Думаю, що нові власники, які їх будуть мати. Це їх право. Так, не даю. Не знаю чому, можливо, неправильно, але я вважаю, що все-таки я її створила, але назву її той, в кого вона буде жити. Ви мама донечки, і це логічно, що ви саме ляльки виготовляти почали. Якби у вас був синочок, чи змінили би ви свою? А я вам скажу один нюанс. У мене перший син. Ага, а друга донечка. Так. І уявіть собі, що син народився. Мені всі говорили, що дуже дивно, що син і ляльки, але був спочатку син і зайчики. Uh-huh. А вже потім, напевно, це була така проекція на донечку. Я дуже хотіла донечку, і ці лялечки так от з'являлися в мене. Чи в донечки є лялька є, своя? Є ось ця лялечка, ось вона. Це лялечка моєї доньки. Познайомте нас із нею, як її звати. Імені, ви знаєте, імені ми так ще не придумали, тому що донечка маленька, ще не говорить. Ага. Я чекаю, поки вона підросте і буде сама її називати, як вона захоче. Вона з нею спить, вона з нею їсть, вона з нею ходить гуляти. Що вона з нею робить? Наразі вона з нею просто грається вдома і кормить. Спить, в нас для сну є інша іграшка, але на вулицю не беру по тій причині, що ще маленька донечка. А далі, я думаю, що садочок вона обов'язково буде брати. Які матеріали ви використовуєте для виготовлення таких ляльок? Ну, одяг, зрозуміло, тканини такі сучасні, креативні. А от саме основа ляльки, з чого вона? Основа ляльки – це трикотаж. Трикотажна тканинка. Всі тканинки я частково купую в інтернеті, частково в наших місцевих магазинах. Тому що асортимент у нас в місцевих магазинах. А скелет? Це трикотаж набитий синтіпоном. Угу. Синтіпуком. І в колінках, я так розумію, проволока є. Так, ручки-ночки гнуться, ось гнуться, можна згинати. Так? Ага. Ну, не потрібно, звісно, захоплюватися, це все-таки дріт, він з часом може зламатися, але для того, щоб лялю посадити, ось вона може сидіти. В принципі, цього достатньо. Це все, саме як сконструювати цю ляльку, це все з інтернету, все абсолютно можна знайти? Чи все ж таки щось доклали своє, чого немає на просторах інтернету, а є в вашій ляльці? Мені здається, що кожна майстриня робить своїх ляльок. Викройки, звісно, всі є в інтернеті, але я за певний час вже переробила, ну, напевно, разів 8 переробляла викрійки, і вже от зробила їх такими, якими вони мені подобаються, з такими довгими ніжками. Тобто таких конкретно, як у мене викрійок, зараз немає в інтернеті. Я думаю, що базові є, але далі кожен майстер собі змінює під себе. Ви принесли сьогодні з собою кілька лялечок, але у нас є фотоколаж, де трішки більше ваших робіт, і ми дуже хочемо їх побачити.
Ось, власне, таку красу виготовляє Ірина Нікітіч. А скажіть, будь ласка, скільки часу витрачаєте на створення однієї ляльки? В середньому до 8 годин. 8-10 годин, ну, таку ось на таку велику ляльку йде 8-10 годин. Угу. Тобто, якщо я придумаю собі завтра комусь подарувати цю ляльку, ви не поспите ніч? Ну, варіант можливий, але враховуючи, що в мене маленька донечка, все-таки це потрібно більше часу. І спати хочеться, і їсти хочеться. Де ви реалізовуєте свої лялечки? Де їх можна знайти? В основному в Інстаграмі. Є у нас в місті, в Луцьку, в Майхоум, в Процвіті, але в основному це Інстаграм. Яка вартість ляльки? Тому що це не дешеве задоволення. Mm-hmm. Вартість йде від 200 гривень, це ось за такі малесенькі брелочки, а талі від 700 гривень. Чи готові лучани і загалом українці витрачати такі гроші на іграшки, які зроблені з хорошого матеріалу? І, власне, які ексклюзивні, і більш ви їх ніде не побачите. Готові. За вашими спостереженнями. Готові. Це радує. Так, ну не всі, звісно, але є такі, які цінують це. І, звісно, от в чому секрет цієї ляльки, тому що вона дійсно неповторна. Другої такої самої я зробити не зможу, та, в принципі, і не хочу. І плюс лялечку завжди можна зробити під власницю. Ну, тобто не обличчя малювати, а лише зробити одяг такий, як у власниці, шапочку, волосечку можна зробити. От такі маленькі хитрі. Неодноразово ми в нашій студії з майстрами хендмейду обговорювали тему дешевизни хендмейду в нас в Україні. Тому що за кордоном, як правило, це дуже і дуже дороге задоволення. Хоча дехто вважає, що і це дорого, але я впевнена, що, скажімо, в Німеччині ця іграшка коштувала б в рази дорожче. Ну, так, чи не плануєте ви виходити за межі нашої країни і продавати свої ляльки за кордоном? Чесно, планувала, вже придивлялася, але напевно, із-за того, що часу їх робити у мене немає, як такого, щоб постійно їх працювати з ними. Це моє хобі. Я ж роблю це в задоволення. Я кайфую від цього. От просто. Тому поки що, поки донечка маленька, я за кордон не спішу. Думаю, що пізніше, як буду мати більше часу на реалізацію цього всього, то обов'язково спробую за кордон. Який саме момент виготовлення ляльок є технічно найскладнішим для вас? Ну, от, найскладнішим технічно, напевно, немає нічого. Найнуднішим – це підготовка заготовок самих. Тобто тіло, ніжки. Вона дуже одноманітна робота. Так, одне те саме. Так, а далі вже просто кожен образ складається в голові. Буває часто навіть таке, що я роблю, придумую щось одненьке. Коли роблю, роблю, о, ні, треба це змінити, і зовсім друге, от, по ходу бачу, що можна міняти. Чи доводилося робити ляльки для якихось відомих людей з їхніх фотографій, можливо, з Луцька, чи взагалом в Україні хтось, можливо, на подарунок замовляв? Ні, для відомих людей ще не доводилося. Думаю, що, можливо, колись мені пощастить, я комусь таки все зроблю це. Але по фотографіях робила вже досить багато. Я думаю, більше 50 ляльок я робила по фотографіях. Чи легко працювати з фотографією? З фотографією лялечок? Ну, тобто по фотографії виготовляти ляльку. Дивлячись від фотографії, в принципі, не є це важко. Єдиний момент – дуже важко знайти матеріали. Угу. Якщо там принти є різні, підібрати важко. А так – ні. Довше потрібно більше часу. Чи ви пам'ятаєте свою першу лялечку? Якою вона була? Чи не було моменту, ой, краще розпороти, нікому не показувати? Чи вона одразу полюбилася? Першу не пам'ятаю, напевно, пам'ятаю третю. Вона мені була сама-сама гарна. Ну, наразі, як я дивлюсь на фотографію, я зрозумію, що... Ну, та лялечка. Не така вже й вона. Немає межі для вдосконалення. Ну, дуже велика різниця. На той момент вона мені здавалася просто неймовірною, бо я тільки почала працювати з тресами, з цими волосічком, і вона була просто шикарна. Ну, зараз я бачу, що можна було б і змінити, і кожного разу, навіть як я шию лялечку, я щоразу хочу щось доповнити, доробити. Що замовляють? Я знаю, що ви виготовляєте не лише просто ляльки, а, наприклад, сімейну пару до весілля, так, по фотографії, чи там маму з донечкою. Що ще можете з такого? Цілу сім'ю, можливо, виготовляти? Можливо, цілу сім'ю. Буває, що замовляють хлопчиків лялечок. Для хлопчиків так цікаво. Мами, яким не вистачає донечок, напевно.
Ну, можливо, так. Ось сімейних пар ще не робила, але от просто по собівартості дуже дорого виходить, якщо робити весільну пару. Тому, напевно, не кожен може собі дозволити, хоча фурор великий вони викликають, всім подобається. Чи плануєте розширити спектр своєї діяльності, виготовляти, ну, наприклад, м'які розвиваючі книжечки, які зараз популярні, чи, можливо, ще якийсь вид іграшок? Ні, м'які іграшки навряд чи я буду так, от як кубики розвиваючі робити. Але є декілька ідей, які стосуються конкретно лялечок, де будуть присутні малюнки лялечок, якісь аплікації лялечок. Тобто все, що стосується саме оцих крихіт. Як вдається шити, тому що шити за швейною машинкою – це, по-перше, шум. По-друге, коли навіть створюєте викрики, це потрібна якась певна площа, маючи так маленьку донечку, я розумію. Розумію, що це трішки важко. Хто допомагає в цих моментах? Чи це все відбувається, коли вона спить? Чи як функціонує виробництво? У мене є майстерня. У моєму будинку є спеціальна кімнатка, де я працюю, тому там я дозволяю собі розкласти тканинки і немає проблем. Але дуже часто з донечкою сидить чоловік, він дуже мене підтримує в цьому. Якщо потрібно, він з неї буде, її буде глядіти. Але все одно, як не крути, виходить, що я шию їх, коли вона спить. Це не ідеальніший варіант, тому що не потрібно нікуди відлучатися, до неї підбігати. Все-таки вона маленька, постійно просить маму. Тому зазвичай до другої, третьої ночі мене буває, що... Чи не задумувалися ви над тим, щоб вигадати свій бренд ляльок, якось їх називати усіх? Задумувалася, але ще варіанти були. Ще поки не родилася така, от мене образ народився цієї лялечки. Тому поки роблю цих. Ну ось так. Синочок, як ставиться до того, що весь будинок заставлений ляльками? Чи він грався в дитинстві ним? Ні, абсолютно жодною лялечкою він не грався. Він міг її взяти, потрогати, сказати: «Мама, можна я подивлюся?» Потрогати волосечко, сказати, що гарна. Він любить приходити, коли я питаюся, яке мені волосся вчіпити. Він ось це, от, допомагати в такому плані, гратися абсолютно. Якщо говорити про догляд за цими ляльками, все ж таки, якщо вони просто будуть десь стояти, буде шкода, тому що будуть припадати пилом. Так. А якщо ними будуть гратися діти, то, звісно, вигляд теж буде втрачатися. Як за ними доглядати? Чи можна їх прати? Чи якось чистити? Чистити. Суха чистка, можливо, десь вологою серветкою почистити, але прати навряд чи. Єдиний момент, оцих маленьких лялечок прати можна, тільки в спеціальному мішечкові. Навіть в пральну машину можна? Так, в пральній машинці. А волосся, воно, я знаю, якщо в мішечкові, то воно от таке коротеньке, воно не заплутається, а вже довше потрібно заплітати, в будь-якому випадку. Чи можна створити кучеряву ляльку? Так. Тому що в нас сьогодні всі такі прямо волосся. Так. Можливо, і кудряву, і з локонами, з різними кольорами. Тобто вибір, палітра кольорів дуже велика, і фактури різні абсолютно, і які хочете. Дякуємо вам, що завітали до нашої студії. Додали нам сьогодні, я не знаю, якось дівчачого настрою, напевно, так правильно сказати. Сьогодні міжнародний день сім'ї, ми вас, власне, теж вітаємо з цим хорошим днем. Ці ваші ляльки теж створюють сьогодні такий відповідний настрій. Сподіваємося, що ті мами, які зараз перебувають в декретних відпустках і зараз нас дивляться, можливо, вас надихнула наша гостя Ірина Нікітіч, яка саме в декретній відпустці почала виготовляти ось таку от красу, яка зараз в нашій студії. Ну, але на цьому наш ранок продовжується.